добрую ночь. А вы сейчас відключали по дорозі, як їхали тільки що чи ні? Ну, відключав поворот, відключав, коли перестраювався. Ні, то вас ззаді переставали говорити, кому все боїти. І на машині, і на прицепі. Як? Виїхав напроти з вами розмов. І вас ззаді нічого не сказав. Це ви якось, ну, жартуєте чи що? А скажіть, ви їхали на зустріч до мене, у мене фари працювали, і ви за мною розверталися, і ви вже бачили, що в мене взагалі не працюють габарити? Я щось не зрозумів вашої логіки. Ну, ви собі, що ну я зрозумів, а тут ви кажете, дивіться, тут ви кажете, що ви побачили мене, розвернулися за мною. Так, да, спеціально, навіть не буду... Навіть не... Так як ви могли так, мене ну, побачити спереді і одразу спочатку розвернутися? Ну ваш напарник сказав, що ви почали одразу розвертатися, коли я проїхав. Ну ви проїжджаєте в зеркало заднього виду, там ще й напарник глянув. Я навіть не шуткую з вами, не придумаю нічого. Що ви думали, що... А як ви взагалі за мною прямо їхала машина? Що ви там могли бачити? Ну, я взагалі не розумію. Як прямо? Ну за мною той джип їхав на Ксеноні, я не бачив. Ну, та він не прямо за вами їхав. Ну там, ну правильно, кілометрів метрів 10 за мною. Прямо він за вами. Щось таке придумуєте? Скучно. Придумаю, подивитись, може розетка десь. Ну як це розетка? І на машині? Ваш напарник сказав, і що і на машині не світилося нічого? Дивіться, у мене, якщо не працюють габаріти, да? У мене одразу тухне, якщо перегорає передохранитель, да? Ну дивіться, я хочу сказати, якщо у мене перегорає передохранитель, не працює габаріти, підсвітка, ну, всього, у мене одразу тухне панель у мене працює. Може вам щось, може ви не доспали щось? Та ні, доспали. Ні, бо там махнівці не сплять, то може вам вже... Номера ж бачимо, значить доспали. То може вже треба лягати і вам спати. Ні, ну куди спати? Ну, а десь службу, а потім вже приїде до того. А, я зроблю. Все, щасливо.